Ні, це не Орел і Решка, я знімаю зараз цього пляжу, як вони це робили. Це зовсім інший напрямок відео. Ростислава, як вийти з території комфорту, якщо ти там застряг повністю і рідні, близькі не дають тобі можливості вийти? Ось таке запитання актуальне, сьогодні ми будемо про нього розмовляти. В нашому випадку є стратегії три, як рухатись. Але я зараз кажу поступово кожну. Хочу зробити акцент. По-перше, це не рідні чи близькі нас блокують. Це ми блокуємо самі себе, оскільки реагуємо на їхні якісь коментарі. Розумію, що з дитинства, коли рідні та близькі нам говорили, це роби, це не роби. Інколи люди доходять до того моменту, коли ця парадигма руйнується, оскільки коли лікар говорить твоєму близькому, що він погано харчувався, саме тому отримав таке відхилення по здоров'ю. І в таких сім'ях, як правило, починається колосальне прибирання зсередини. Це я скажу фартово. У мене в родині були теж ці ситуації, операції на близьких, на рідних, на мені було декілька операцій. А ми маємо скептично подивитися, чи ті звички, які зараз нам пропагандують, оточені, на підсвідомому рівні прокручуємо, чи вони справді працюють таким чином, чи вони не працюють взагалі, а навпаки приносять нам регресію. Перехворів, наприклад, на рак якогось органу, або вони отримують постійні діареї, болі в животі, головні болі, почав підніматись тиск. Так само з м'ясними продуктами, так само з іншими переробленими. Які баги ви сприймаєте як норму, проаналізуйте, подивіться збоку, тобто вийдіть з парадигми, щоб це можна було зробити, потрібно виписати. Якщо ви перший пункт не зробите, другий і третій будуть просто мертві, бо ваше переконання тут буде грати важливу роль. Якщо ви переконались, буде бомба, якщо ні, то ні. Номер два. Запитайте людей, які вас оточують, чому саме вони так харчуються. Більше 70% вони навіть не знають, чому вони так харчуються, просто звичка, або їхня мама та бабусь казали їсти, бо так тоді було, колись там був голод, і в цей момент якраз було дуже важко, в ці моменти якраз ми дуже сильно актуалися на перероблену їжу, щоб максимально забезпечитися від їжею. З одного боку, це добре, це благочинна справа, і це круто, ми завдяки цьому вижили, але є моменти, коли нам потрібно зрозуміти глибину, на чому ми застрягли, тому що зараз часи помінялися, а виходить, звички сформовані залишились, і це руйнує наше тіло насправді. Тому кожен з ваших близьких може розповісти вам свою історію. Подивіться закономірність. У більшості людей це, на жаль, буде просто звичка, парадигма, яку вони навіть не можуть пояснити. Чому саме ти їсиш хліб? Чому саме ти п'єш молоко? Чому саме ти їсиш м'ясо? Це будуть шаблонні відповіді: кальцій, енергія, калорії, щоб бути здоровим. Питаєте їх, дивитесь на їхнє самопочуття. Більшості людей після 30 років головні болі, тиск, варикоз, розширення повністю ніг, в даному випадку лімфатична система, напряки такі своєрідні, асид, водянка, живіт. Якщо ви бачите, що вони говорять одне, виглядають по протилежному, значить запитайте їх, чи справді це працює в їхньому житті, чи це допомагає їм бути здоровими. Тут баг буде переломаний, і ви вже зрозумієте, що реальність вона трішки жорстка, тобто треба повернути так, щоб вже заскрипіло. І коли вже повернете зі скрипом, в подальшому можна змазати вазеліном і буде простіше відкривати. Тому пункт номер два. Запитайте ваших рідних та близьких, як вони діють, та подивіться по паралелях, чи вони так виглядають від того, як вони говорять. Дуже важливий пункт. Це номер два. Пункт номер три. Випишіть собі список людей, від яких ви можете бути залежні ментально. Це нормально. Вони могли врятувати вам життя, вони могли допомогти вам в якихось певних критичних ситуаціях, і багато разів рідні, близькі, друзі. І в тих моментах вас могло просто виносити вже на підсвідомий рівень довіри цим людям. І це дуже круто. Таких людей дуже треба берегти біля себе. Просто подивіться, чи ці люди, які мають максимальний вплив, наприклад, випишіть собі там брат, сват, тато, дідо, бабуся, мамуся, випишіть, хто як харчується і як вони виглядають на ваш погляд, чи ви хочете до них тягнутися саме в харчуванні, саме в поведінці харчовій. Якщо ні, немає жодної людини, значить вам потрібно зробити крок і відійти назад, подивитися все, що вони їдять, те, що ми дивились раніше, і вимкнути з вашого раціону, і вімкнути раціональний підхід до харчування. Але це буде вже поступово. Тобто, коли ви випишете собі ці пункти, ви будете бачити всю картину, хто з тих людей дотримується харчування свого, своїх якихось парадигм. Комусь дала бабуся ці знання, комусь мамуся, комусь хтось з рідних, близьких. І це нормально для того, щоб вони виживали. Цей список ви будете бачити чітку картину, як себе почувають ці люди, як вони харчуються і яким чином вони можуть до вас впливати підсвідомо. Ви зможете зробити в подальшому раціональний підхід, і в подальшому, навіть коли вже ви вивчите раціональне харчування, підхід по нутрієнтах, щоб ваші рідні та близькі викинули продукти, які будуть перешкоджати їхньому здоров'ю, ви адаптовуєтесь, ви активовуєтесь як дієтолог, міні-дієтолог вашій сім'ї. Уявіть собі, що ви будете продукувати продукти харчування раціональні для вашої сім'ї та рідних та близьких. Я не кажу, що ви будете впливати на їхній вік, життя і тому подібне. Кожна людина буде свідомо вибирати своє життя. Просто, якщо ці люди підсвідомо впливають на вас, тобто в нас є такий
копі-паст. Ми копіюємо і вставляємо те, що роблять наші близькі, підсвідомо, бо вважаємо це корисним. Ми в попередніх пунктах про це детально розмовляли, і вони вам не принесуть певного класного ефекту. Тоді потрібно видалити це з голови. Ну, дякую, що ви дивились це відео. Дякую, що записали ці три пункти. Якщо у вас заінсайдило, якщо ви відкрились, якщо ви готові до змін діяти, вам потрібно зробити лише один крок: поширити близьким друзям або рідним, комусь хоча б одному, щоб він теж подивився це відео, заінсайдився. Цих три пункти відкрили трішки очі, і вони побачили: вау, точно, і будуть з вами. Тому що коли всі проти вас, це гірше, ніж коли ви, наприклад, з кимось і більшість проти вас. Ви двоє можете всіх побороти, зробити від повністю зруйнування парадигм. Слава Богу, це можна буде зробити, я вас вірю. Дякую, що були зі мною. З вами був Ростислав Романів, євродієтолог. Не забувайте, гарячі, щойно з печі, прямо отам, під відео. Клікайте на лінк і отримуйте ваш подарунок. Па-па!